Національне підвищення отримали напередодні двоє вихованців баскетбольної школи черкаських «Мавп». Олександра Копця та Івана Ткаченка викликали до збірної України. Про це інформує офіційний сайт черкаського клубу. Гравці отримали запрошення на матчі другого раунду кваліфікації Чемпіонату світу 2019 проти Словенії та Іспанії. До розширеного списку національної команди тренерський штаб включив 14 найпотужніших гравців країни. Серед них – двоє черкащан. Іван Ткаченко нині обстоює кольори основного складу «Мавп», Олександр Кобець цього сезону розпочав кар'єру за океаном.